Бажання нашого серця, нашого участку послужити в цей прекрасний ранковий час на збудову нашого внутрішнього чоловіка, благословити ім'я Господнє. Бог дарував цей прекрасний ранішній час для наших сердець, і ми б могли прийти на це місце, прославити Його святе ім'я. І така тема буде нашого участку. Пам'ятай всю ту дорогу, якою вів тебе твій Господь. Адже багато є прекрасних місць, багато є архітектурних будівель, багато є прекрасних краєвидів на планеті Земля, багато є різних прекрасних місць відпочинку. І, кажеться, на перший погляд, не хотілося б їх залишати. Коли ми їздимо, літаємо по світі, коли ми бачимо різні ці чудеса світу, які створив Господь, і ми не хочемо деколи їх залишати. Коли ми їдемо додому після відпочинку, наприклад, і кажеться, ну залишився б тут назавжди. Але чогось народ Господній влече дом Божий, чогось Давида влік Господній дом. Він його привлікав. Чому? Дім Божий – це одне з місць, де ми отримуємо прощення, де ми отримуємо благодать, милість. Та відповідь на наші молитви складаємо подяку в наших серцях. Бачимо незліченну кількість милостей Господніх, чудес Господніх. Тому ми радіємо разом з Давидом. Я прочитаю Псалом 26, з 4-го віршику такі слова. «Одного просил я у Господа, того только ищу, чтобы пребывать мне в доме Господнем во все дни жизни моей, созерцать красоту Господню и посещать храм Его». Давайте встанемо на наші ноги і благословимо ім'я Господнє, попросимо Божого благословіння на це ранкове служіння. Молимось. Благословений Господь, ми величаємо ім'я Твоє святе. Ми в цей ранковий прекрасний час разом з народом Твоїм, Господи, славимо ім'я Твоє святе, Господь. Ми благословляємо Твоє святе ім'я цей час. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, привів нас на це місце, Господи. Воно влече нас це місце, Господь, тому що ми отримаємо, Господи, благодать на цьому місці, Господи. Це одне із місць, де ми отримуємо прощення наших гріхів, Господь. Ти, Господь, простив нас, благословив. Проведи нас надальше в нашому житті, Господи, благослови це ранкове служіння, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Дай відповідь, Господи, на всі наші питання, Господи. Благослови кожного із нас, Боже, нехай буде все на збудову, Боже. Благослови наш спів, благослови свідчення, благослови проповіді. Во ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, Боже наш. Амінь. Just
Слава Богу, благословений народ Божий. Я дуже вдячний, що кожен, хто прийшов, прославить Бога в цей час ранковий. Хай вас Бог благословить. Знаєте, тема наша, згадай, що Бог, як Бог тебе вів в твоєму життю. Якщо згадувати, то є що згадати. Я хочу прочитати пару віршів Второзаконні, 8 глава, з 1 стиха. Всі заповіді, які я заповідаю вам сьогодні, старайтесь ісполняти, даби ви були живі і розмножались, і пішли, і завладіли землею, яку склятою обіцяв Господь отцям вашим. І помни весь путь, котрим вел тебя Господь, Бог твой, по пустыне, вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди его или нет. Дорогие брати та сестри, особенно молодежь, ви знаєте, як дехто говорить, що ви в такий трудний час живете, вам так тяжко в школі і тому подібне, не зголошайтесь з тим. Ваші предшественники пройшли тяжчий путь. Вас ніхто не виганяв з школи, що ви не принесли зірку чи галстука. А те, що хтось там каже, вам не звертайте те уваги, вам треба бути стійкими. Ви знаєте, дерево, яке росте в лісі, і його мало іспитує вітер, воно не є таке крепке. Коріння мілко йде. Те дерево, яке росте посередині, те дерево укріпляється глибше і глибше, і Бог благословляє. Знаєте, читаю третій стих. Он смирял тебя, томил тебя голодом, питал тебя манною, которую не ел ни ты, ни отцы твои, дабы показать тебе, что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Господа, живет человек. Часто чую цього. Браття, сестри говорять, ви знаєте, в нас такий був там хліб, там, де ми жили, такий був і дешевий, 16 копійок. Браття, не відне цього, сестри,
А згадайте, скільки там платили наші батьки за ціну за той хліб. Скільки наших братів посадили в тюрмі, і робили вони ні за що. Це покривали ту різницю у тому. Я пам'ятаю, як мене призвали в армію. Ніхто мені не казав, як мені поступати і тому подібне. І стою в строю, цього поставили, щоб вчитися читати воєнну присягу. Мені ніхто нічого не казав, приймати, не приймати. І я стою в черзі, це я служив 71-73 рік. І солдати толкають, ти будеш приймати? Я їм не об'яснявся, що я віруючий, тому знайшли, замітили відразу. Я кажу, сам молюсь, думаю, як сказати ні, то треба так і зробити. І стою, толкають один, другий, третій. Я кажу, ні, то прийшло це слово. І мене визивають читати. Я кажу, не буду приймати присяги. Тобі ніхто не присяги не приймаєш, треба почитати. Кажу, я її не буду приймати і не хочу читати. О, тебе строй стоїть перед тобою і тому подібне. Кажу, строй відпускай, став мене і спитуй мене. Оставили. Оттуда перевозять, я служив, проходив учебку Литкарино біля Москви, а проходив службу Жуковський город. Це в радянські часи було серце авіації, там все провіряли насчет самольотів. І перевели мене. Я не приймав присяги, перевели мене в часть, послужив півтора року. Начальник, командир часті, полковник визиває мене і каже, ти будеш мене возити. Півроку залишилося до кінця служби. Я кажу, знайдіть собі молодого, де будете півтора-два роки, а то там півроку, там пару місяців дає, знову вам шукати водителя. Послухав він і каже, всіх солдатів обзивався на ви, не вам мене вчити, ідіть, приймайте машину. Начав їздити, а мене мій зводний був, за мене забирав оттуда з часті. Мене забирали тільки одного з учебки. Через те, що я один з перших не читав присяги цього. І мене посчитали, що я агітатор там якийсь. І він сказав командиру, що тебе возить водитель, який не приймав присяги. І везу командира додому. А він каже, а де ви проходили учебку? Кажу, Литкарино. А коли приймали присягу? Кажу, я її не приймав. О, я буду визивати документи, щоб ви прийняли присягу. Думаю, вже тут сталося, вже пішли додому, і вже починається знову. Кажу, якщо хочете зробити неприємність для мене, і вам визивайте. Їхав, думав, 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 думав. А потім каже, а як це зрозуміти? Для себе і для вас зробити не. Кажу, для мене через те, що ви в кінці служби можете мене посадити. Я її приймати не буду. А для вас, що такий водитель вас возив? Я його трошечки остудив на той час. Каже, ну хорошо, ми їдемо вдвоєм,
Никого больше нет. И на командира напал кто-то. И чтобы вы будете смотреть, как командира будут знущаться. Братья, сестры, я не знаю, но в той час, коли ми їхали, така гора була, і хтось із тої гори каменем кидає на нас і попадає на цю стойку в УАЗі 469-му, а затрасло машину. Я говорю, повертаю вліво і кажу, а ми будемо вбігати от этого негодяя. Після того заснув. Їхав, проснувся коло дому і каже, зривати документів не буду. Братя, то я сказав, Боже, поможи в цьому місці. Бог дав прямо відразу відповідь. Скажу ще одне цього. Ми їхали вже в Америку. Нас там завжди казали американські шпіони. Я казав, то якраз так і вони договорили, що, що ми американські шпіони, бо ми попали сюди. Це ми попали сюди в Америку. Куди нас направляли, туди і попали. І каже цього, їхали, то, цього, я служив в Москві, позвонив до друзів, я вже там знайшов віруючих, до цього часу ще дружимо цього. Одна сім'я живе, Ютіка, штат Нью-Йорк. Випишуть мені якусь машину цього, чи автобуса, щоб нам переїхати з Київського вокзалу в аеропорт. Вони так і зробили мені. Я приїхав, вийшли з поїзда. Браття, то крепка воєнна машина, Совєтський Союз був. Але порядку в себе в країні нема. Мене зразу мафія взяла, бандити. І з усіма дітьми, всі, цього, ми попали на ту тележку. Носильщики, вроді, приїхали. Цього. І оттуда вибратися, о, вам не розказати. Ну, до мене водитель той прийшов, кажу цього. Каже, я не візьму вас. Ну, як не візьмеш? То ж, що в тебе не виписаний автобус чи що? Ну, в мене, каже, з документами все. Ну, цього. А в чому діло? Каже, це така банда, щоб відсюди не виберетесь. Посадив дітей, цього, приїхали туди. Каже, ото автобус, воно, цього. Мені автобус не треба, в мене є чим їхати. Ну, вони повезли, куди я сказав. Я молюсь Богу. І ви знаєте, Бог чудним образом виходить на зустріч. Цей водій каже, давай підійдемо до грузового таксі, загрузимо, од'їдемо в сторону, а там перегрузимось. Ну, давай. Прийшли до того грузового таксі. І я говорю, спрашивай ти. Говорить з ним. А то ви, говорить, на трьох тележках їхали. Я кажу, да? Я вас не візьму. І в руках мафії. Кажу, це ж державна у вас служба. За яку мафію ви говорите? То ж то держава, то ж державне таксі. Каже, ну їдемо, каже, попробуємо. Ну, я не в раді. Ви знаєте, браття, Бог засліпив їм очі. Ми загрузили у машину вещі, і тут появився до дверей до водителя. Говорить, а то мої люди, куди ти їх везеш? Ну, а цей водитель сказав, куди завезти нам в сторону, щоб перегрузитися. А він каже,
Ні, ви туди не йдете, не їдете. А тут русский. Так садись, посмотри, куди я їду. Відпустив. Говорить, але сказав, я забув, кажеться, 150 рублів дай мені. Дав ці гроші, а водитель каже, то, що ми з тобою договорились, то мої, то це йому. Я не можу зрозуміти, за що ж йому? Я з тобою договорився. Ну, стали їхати, говорить, їдуть за нами. Їдуть за нами. Як він повернув у ту вулицю, каже, вони поїхали по прямій. Куди тебе везти? Вези в аеропорт. А дітей і батьків, всіх остальних, той автобус завіз тільки туди. Те, що я договорився, так я їм віддав. Браття, без Бога невозможно пройти. Дуже добре, щоб Божа охрана над нами. Браття, якщо ми приходимо в церкву і не зовсім довіряємо один одному, то треба мені моє положення справляти. Може, я комусь соблазно послужив, може, я не так одношуся з кимось, чи ще що. Нам треба бути тут, як рідна сім'я, щоб ми один одному довіряли, благословляли один одного, щоб ми молилися один за одному, щоб Боже благословення хай буде над нами, мій добрий Боже, слава тобі. Також цього, якщо ми будемо поступати неправильно, Бог сердивець, Бог бачить, що ми робимо і як ми поступаємо. І як ми будемо поступати розумно і правильно, і відноситися з уваженням один до другого, то буде Боже благословення і в церкві, і вдома, на кожному місці. Ніколи я своїх дітей не вчив, що у церкві треба добиватися чогось, перейти по головах чи ще що. Но смирайся, Бог побачить. Якщо навіть хтось робить не так, то Бог буде мати діло з тим, хто робить ту роботу нерозумно. І Марка 8, глава 34 стих. «І призвав народ з учениками своїми, сказав їм, хто хоче йти за мною, отверні себе, візьми крест свій і слідуй за мною». Яке Боже благословення йти за слідом за Богом. Я можу сказати дуже багато прикладів, які Бог провів нас там і цього. Як я звертався до молоді цього. Не думайте, що як ви скажете, що ви служите Богу, що вам оцінку славжу поставить, чи десь не приймуть у каледж, чи ще що. Це не, тут в Америці нема такого. Є там якісь там безрозсудні закони поступають, але нас ніхто не мучить, не чабить. Ми прийшли в церкву, поприїжджали машинами, і запаркували машини, і цього, всі двері відкриті є. Славом Бога! Славте Бога! Бо Бог достойний слави, Бог достойний хвали. І Єремія 6,16. «І так говорить Господь, остановитесь на путях ваших, і розсмотрите, і розсмотрите, розпросіть о путях древніх, де путь добрий, і йдіть по ньому, і найдете покой душам вашим. Но вони сказали, не пойдем. Браті і сестри, не будемо казати, не пойдем. Будемо шукати ту дорогу щоб, до Бога, щоб нам славити ім'я Його.
Прочитаємо 15 глава Псалтир, 5 по 8 стих. Господь – часть наследия моего, Ты держишь жребий мой. Межи мои прошли по прекрасным местам, и наследие мое приятно для меня. Благословлю Господа, вразумившего меня, даже и ночью учит меня внутренность моя. Всегда видел я пред собою Господа, ибо Он одесную меня, не поколеблюсь. Я испытав це, що якщо покладаємо надію на Бога, то велике благословення в наших серцях. Я пам'ятаю ще одне таке коротеньке. Мій син, йому було 9 років, і попав в больницю, його ухо стало тікти. Там був декілька днів, тиждень, мабуть, більше. І у тому самому больниці лежав мій начальник. Він так узнав, що то мій син, і за його, каже, пішли дуже гарний фільм, кіно по телевізору. Знаєте, я прожив все життя там, я не ходив ні разу в кіно. Може, вам дико появиться, а це чиста правда. А то він взяв сина. Нас у сім'ї ми так спокійно говорили, а там що запрещати, ми не запрещали, ми просто казали, що то не добре, християнин должен по-другому. І він за його за руку і повів туди, в кімнату, де телевізор стоїть. Він сів біля нього, він там у той ящик заглядає, а він до цього так раз і пішов оттуда. І він остався один, каже, другий раз він знов завів. А потім прийшов у компанію і каже: «Ви знаєте, як він навчив? Я його такий фільм, що говорить, невозможно оторватися». А він, ребенок, говорить, ушов. Другий раз то же саме. О, навчив. А я благодарю Бога, що він навчився від Бога. Хоч ми там не могли дітей своїх привезти у церкву, бо їх і не було, тих церквей. Ми були, збирались по домах, збирались як могли. І зараз, як хтось скаже, що наші батьки не так служили Богу, вони не знали, як поклонятися і тому подібне. Покайтесь, браті і сестри, хто так говорить. Вони знали, як молитися Богу, як прикликати ім'я Боже. Тепер будемо перед началом нашого служіння, станемо на коліна і помолимось Богу. Дякую тобі, що ти. Ось
Благословенне ім'я Твоє, милосердний і добрий Боже. Дякую Тобі, що Ти відкрився батькам нашим, Господи. Дякую, що Ти знайшов нас, Господи, в цьому світі, Господи, Боже, провів, Господи, вже нас, Господи, вже шляхом, яким Ти, Господи, хочеш, щоб ми йшли. Прибудь, Господи, Духом Святим, Господи, Боже, в цей час, може, хтось молиться за своїх рідних, за своїх близьких, з дітей. Почуй, Господи, ту молитву, Господи, Боже, Духом Святим укрепи. Хай ім'я Твоє буде звеличене і прославлене Спасителю неба. Благослови, Господи, служіння. Умоляю ім'я Твоє, Господи, пошли те слово, Господи, Боже, хто, Господи, вже жде його, Господи. Боже, хай милость Твоя буде над нами, Господи, почуй мою молитву. Благослови, Господи, хто болен, Господи, вже почуй, Господи, вже вийди на зустріч. Лікуй, Господи, Боже, мій добрий Боже. Хай ім'я Твоє буде звеличене, хай буде подяка Тобі, Господи, з уст наших, милосердний Боже. Тобі несеться слава в небо, честь Тобі, подяка і поклоніння Тобі, слава, Отець і Дух Святий. Амінь. Слава Богу, дорога церква. Маємо добрий час, бо благословив нас. Перед нами зараз буде молитва пожертвування. Я просив би братів вийти. Ми завершимо цю молитву. І ми добре зробили, що прийшли, і маємо добрий час від Бога. І давайте ми зараз піднімемося і попросимо Божого благословення на цю справу. Святий і правний Господь, ми стоїмо перед Твоїм святим лицем. Боже, милості в Тебе просимо, Боже, Твого благословення просимо, Господь. Ти знаєш, Господи Боже, наше життя, Ісус, та велика жертва, Господи, яка була уплачена за нас, Господь. Ми прославляємо Тебе, Боже, за це, Ісус. Несемо Тобі хвалу, подяку, бо Ти достойний слави наш, Ісус. Ми просимо Твоєї милості, Боже, благослови кожне серце, Боже, народ Твій, Господь. Це нехай, Господи, буде для збудови, Господи, для назідання, Господь. Також недільна школа, Господь, Ти бачиш, діток. Все нехай, Господи Боже, славить Тебе, Господи, аби наші дітки, Господи, розполагали свої серця до Тебе, Боже, а нам дай мудре серце, Господи, мудро, Господи Боже, поступати в цьому життю, і нехай прославляється ім'я Твоє Святе в нашому житті, наш добрий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Thank you.
is the word. Jimmy. Кожен день дякую.
Слава Богу. Ми хочемо заспівати пісню на англійському. Я просто хотіла перевести слова. О, ціна, яку ти заплатив, омила світ благодаттю, добровільно віддав своє життя, щоб я мав своє. Немає занадто великої вартості. Тут моя душа, моє життя. Я не можу не сказати їм усім про любов, що врятувала мою душу, кохання, яке врятувало мою душу. І ціль цієї слові пісні, то наша ціль, як ми християнини, то йти в світ, який має багато загублених людей, і показати їм Божу любов. І це тільки через Ісуса Христа і благодать, яку Він нам показав на хресті. Хай йому буде вся слава. There's a world that's longing for something more than temporary fills that leave an empty soul. Tried and tried to satisfy on their own, but how could they know unless they're told? Gripped by sin and broken, there's no purpose or fulfillment, it's getting old. Successes and accomplishments won't fill the void, but how could they know unless they're told? Oh, the price you pay, wash the world with grace, freely gave your life so that I have mine. There's no cost too great, here's my sold out life. I can't help but tell them all about the love that saved my soul. There's a love that satisfies every soul, sets the captive free from sin, our living hope. Abundant life with Jesus Christ forevermore, but how could they know unless they're told? And how could they know unless we go? Price you pay, wash the world with grace, freely gave your life so that I have mine. There's no cost too great, here's my sold out life. I can't help but tell them all about the love that saved my soul. I won't hold back anything, I will give you everything, all my life an offering, to live is you, to die is gain. Send me out, I'm unashamed, I will go do anything, every yes with no restraints, to live is you, to die is gain. And I won't hold back anything, I will give you everything, all my life an offering, to live is you, to die is gain. Send me out, I'm unashamed, I will go do anything, every yes with no restraint, to live is you, to die is gain. Oh, the price you paid, wash the world with grace, free.
so that I'd have mine. There's no cost too great. Here's my soul, thou light. I can't help but tell them all about the love that saved my soul. The love that saved my soul. The love that saved my soul. Salvo. Падаю на шляху, сльози блищать у очах. Лише тобі я спокій віднайду, і заспіває душа. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті. Я дякую лише тобі. Постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи. Тільки Твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, Тобі. Милість Твоя гуртає мене, всюди, куди б я не йшов. І під надійним і рідним крилом я не боюся не зон, хоч і не раз бою сині ребут, хочу розбити човен, та я смілимо до цілів не буду, ти маєш славу на все. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті. Я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи. Тільки Твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, тобі. Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті. Я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи. Тільки Твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, тобі. Що я маю в моєму житті, я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи. Тільки Твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, тобі. Тільки Твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, тобі. Твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, тобі.
Слава Богу! Как нужен Бог тому, кто в Бога верит? Как нужен Бог, не знающим Его? Никто нужды той Бога не измерит, мы все во всем зависим от Него. Бог нужен, нужен каждому на свете. Среди всех этих хлопотных дорог, когда в беду попали наши дети, когда болезнь внезапно сбила с ног. Бог нужен в море, если там несчастье, и помощь ниоткуда не придет. Бог нужен в воздухе, если не Настя, и потерял с землей связь пилот. Когда твой друг в горах завис над безодной, а ты не можешь там ему помочь. Когда попытки выжить бесполезны, метет пурга, а впереди вся ночь. Бог нужен, когда шахту затопило, а там твой самый близкий человек. Бог нужен, когда старость наступила, и вдруг заметив, как короток век. Бог нужен, когда хлеб в полях сгорает, а долгожданного дождя все нет и нет. Когда тревога на душе терзает, а неизвестность все не шлет ответ. Бог нужен людям в трудную минуту, когда надежды в горе нет другой. Соломинкой той видится кому-то Бог, когда дно уходит под ногой. А сколько раз летело в небо эхом: «О Боже, если Ты на свете есть!» Свидетельств много собралось об этом. Ответов Божьих никому не счесть. Но иногда бывало слишком поздно, ведь Бог до этого так долго ждал. И кто-то очень страшно, очень грозно свое неверие на земле пожал. Бог долго терпит, ждет, Бог всех нас любит, но есть долготерпению предел. И шанс свой упустив, себя погубит тот, кто нуждаться в Боге не хотел. Не надо ждать, когда камин остынет, когда цветы на холмик понесешь, когда один окажешься в пустыне, когда отчаяние в тебе, как нож. Так хочется, чтоб к Богу приходили не потому, что грянула беда, а потому, что Бога полюбили и власть Его признали навсегда. И хочется, чтоб все смогли осмыслить, увидеть, перечувствовать, познать, как нужен Бог, как милостив Всевышний, как хорошо Ему принадлежать. Аминь. Хочу разом з вами сказати, дорога церква, слава Богу. Одного разу свого часу муж Божий один сказав: «Все, що дихає, нехай що робить, славить Господа». Одного разу мені випала така можливість говорити з одним американським військовим. Знаєте, він пройшов Афганістан, він мені розказував про себе, каже: «Я бачив, каже, як, каже, біля мене багато, каже, людей, каже, гинуло, але, каже, я оставався живий. На мене, каже, були, каже, інсульти чи інфаркти, і я, каже, оставався живий, каже, і з цього часу, каже, я зараз, коли, кожен раз, коли я, каже, просинаюсь, пережив один день, каже, то я, кажу, слава Господу, я, каже, бачу, каже, Божу милість, яка, каже, велика Божа милість, і, каже, в серці моєму немає, каже, покоя. Я, каже, просинаюсь, щось таке на душі, що щось хочеться, каже, робити для Бога. А я йому кажу, слава Богу, кажу, бо Бог, кажу, хоче спасти вашу душу. Кажу, Він хоче робити у вашому житті свої справи, брати та сестри. Я так роздумував над цим словом «дороги», брати та сестри. Багато є різних дорог в нашому світі, в нашому житті. І я чув одну проповідь одному брату, снився такий сон. Він бачив таку узьку дорогу, яка вела в Царство Боже. І вона була така узька, а потім бачить, християни трохи потроху розширяють і розширяють цю дорогу. І
Знаєте, йдуть по неї, каже, йдуть, піднімаються доверху, вроді би йдуть в Царство Боже. Але, каже, там, каже, бачу, каже, в кінці проход, каже, такий узенький. І вони, каже, такі, таку дорогу поставили, такі, каже, великі стали. І, каже, туди не можуть, каже, не можуть ті двері пройти, каже, і, каже, донизу. Брати та сестри, Бог сказав, я предлагаю благословення і прокляття. Що ми сьогодні, брати та сестри, у своєму житті, що ми сьогодні вибираємо? Чи благословіння, чи прокляття, брати та сестри? Якою дорогою ми йдемо, брати та сестри? Одного разу ми знаємо з Біблії історію про Лота і Авраама, коли їх був вибор. І Лот вибрав, знаєте, той такий на людські очі прекрасний город, Содом і Гомора то був. І він пішов, знаєте, туди, а Авраам остався там, в степах, пасти своїх овечок. І прийшов, брати та сестри, час в його сім'ю, в його життя, коли йому треба було оставити абсолютно усе. І без нічого, брати та сестри, вийти з Содома Гомори без нічого, навіть втратив свою жінку, остався тільки з двома дочками, брати та сестри, яка печальна історія. Так само ми знаємо історію про Ісака і Якова. Ісак був старший, брати та сестри, брат Якова, і він продав, брати та сестри, те первородство, те благословіння, яке дав йому Господь. Він його, брати та сестри, проміняв на ту похльобку. І я часто так собі розмішляв і думав, знаєте, над тими мужами, які ми знаємо з першої глави Даніїла, коли їм предложили царський стіл, царське вино, царська їжа. Знаєте, я навіть собі не представляю, ми маємо собі на цій землі ізобілія в їжі, які хочеш. А я навіть не знаю, яка там їжа, брати та сестри, була. На тому столі, я думаю, там було всякої різної їжі, брати та сестри, але вони відказались від цього. Сьогодні, брати та сестри, нам цей світ предлагає, щоб ми із різного роду тих окон цього світу, цього стола цього світу, брати та сестри, відкривали і, знаєте, питали свою душу тим, що не приносить благословення, а принесе в наше життя прокляття, брати та сестри. Це важливо нам розуміти, брати та сестри. А що нам укаже на ту дорогу, по якій ми правильно повинні йти, стремитись, брати та сестри, до Господа? Це є Боже Слово, яке нам указує на путь до спасіння. І ви знаєте, якщо згадати в нашому житті, скільки Господь являє милості у кожного із нас. І сама велика милість, брати та сестри, що Він простив наші гріхи. І наша праведність була, як та запачкана одежа, яку ніхто не міг вибілити, крім Ісуса Христа. І вірою, брати та сестри, в Його ми отримали оправдання. І, може, невелике свідчення із свого життя я вам розкажу. Я вам скажу, брати та сестри, що в своєму житті я у такі випадки, случайні випадки, як люди кажуть, я не вірю, брати та сестри. Того, що в житті людини нічого случайно не буває, тому що життя людини у Божих руках, так нам говорить Боже Слово. І одного разу, коли в нас заболіла маленька наша донечка, їй десь тоді було, мабуть, десь місяців 8 чи 9, і була в неї висока температура. Це була вже ніч, десь була біля 12 годин вечора. І ми дали їй ібупрофен, щоб збити температуру їй. І пройшла десь годин-дві після того, вона температура не на чуть-чуть не впала, а стала ще вище підніматися. І ми вже не знали, що робити, думали їхати в лікарню. Але я кажу дружині, кажу, давай, кажу, станемо, будемо молитися, кажу, а Бог, кажу, Він знає, як зробити. Чи через руки врачів, чи зробить так.
що отак пройде температура. І ми молилися, я взяв її на руки. І коли ми помолилися, зразу почали збиратися в лікарню. Може, минут 15, десь 20 подождали, температура ще не проходила. Десь була вже 39, біля 40. Ми почали збиратись їхати в лікарню. О, приїхали в emergency, Mercy of Springfield. Там була велика очередь, вони сказали, сидіть, але ми візьмемо ваше дитя, побачимо. Ми приїхали, її, виїжджали з дому, була висока температура, перед цим міряли, тільки приїхали. Там минут нам 6 їхати було туди. І коли врачі почали міряти температуру, 30, як, наскільки я помню, 37,2. Каже, вашого дитя, ти каже, температури майже нема. О. Я знаю, брати та сестри, що це Господь так зробив, що ми помолились і поїхали. Це ніяка не медицина, брати та сестри. Ми можемо багато надіятися на медицину, що в цій країні така розвинута технологія і так далі. Але якщо, брати та сестри, Господь не оздоровить, ніяка медицина, ніяка нова технологія нам не допоможе, брати та сестри. І в житті християнина дуже важливо вибирати ці дороги, які ведуть нас до Христа, які ведуть вас в вічне життя, брати та сестри. І ви знаєте, Господь своїх ізбраних на цій дорозі ніколи не оставить. Ніколи, брати та сестри. Я ніколи не зустрічав, щоб Господь оставив праведника. Він сказав, що тисячі впадуть вокруг тебе і десятки тисяч, але тебе не зачіпить, брати та сестри. І ми знаємо багато з Біблії подій. Я одну з них зачитаю. Це буде Даніїла, 6 глава, із 16-го віршика і нижче. Тогда цар повелел і привели Даниила і бросили в ров львиний. При этом цар сказав Даниилу: Бог твой, которому ти неизменно служиш, он спасет тебя. І принесен был камень і положен на отверстие рва. І цар запечатал его перстнем своим і перстнем вельмож своїх, щоб ніщо не переменилось в розположенні о Данииле. Затем царь пошел в свой дворец, лег спать без ужина и даже не велел уносить к нему пищи, и сон бежал от него. Поутру же царь встал на рассвете и поспешно пошел к рву львиному, и, подойдя к рву, жалобным голосом кликнул Даниила и сказал царь Даниилу: «Даниил, раб Бога живого, Бог твой, которому ты неизменно служишь, мог ли спасти тебя от львов?» Тогда Даниил сказал царю: «Царь, вовеки живи! Бог мой послал ангела своего и заградил пасть львам, и они не повредили мне, потому что я оказался пред ним честь. Да и пред тобою, царь, я не сделал преступления». Тогда царь, чрезвычайно, возрадовался о нем и повелел поднять Даниила из рва, И поднят был Даниил из рва, и никакого повреждения не оказалось на нем, потому что он веровал в Бога своего. И приказал царь, и приведены были те люди, которые обвиняли Даниила, и брошены в львиный ров, как они сами, так и дети их, и жены их, и они не достигли до рва, как львы овладели ими, и сокрушили все кости их. До цього місця, брати та сестри, така історія і багато других є історій. Сідрах, Місах і Євдінаго, вони так само проходили трудності, брати та сестри. Но вони остались вірному Господу, вони не боялись той печі розкаленої, вони остались вірні йому, і Господь їх сохранив, брати та сестри. Є багато і багато других свідоцтв, які Господь являв свою милість, знаєте, чудним образом. Даже я знаю, я чув одне свідоцтво, коли одна жінка в Арменії, коли був великий землетрус, і вона почула голос Духа Святого, біжи в ту кімнату перед тим землетрусом, це було, і ставай там молися. І вона почула перший раз, другий раз, ну, думає, ну що це таке, як вже третій раз почую, піду. І вона так зробила, в третій раз почула, пішла, і молилась, наче все той землетрус.
Це був великий госпіталь, знаєте, він повністю розвалився, але та кімната, де була вона, де були ті врачі і ті, хто там був, брати та сестри, вони осталися живі, тому що вона стояла, брати та сестри, і молилась, і Господь охранив. Знаєте, тисячі і десятки тисяч падуть одоснують тебе, а він тебе не зачепить, брати та сестри. Давид сказав, що много скорбей у праведного, но от всіх їх ізволяє Господь. Брати та сестри, Господь, помощь наша. І він, брати та сестри, заступається за нас, коли треба. Він береже нас. Якби ми тільки знали, скільки Господь, якби він тільки нам відкрив очі, показав, скільки він нас раз зберігав, де ми не їхали, де ми не йшли, брати та сестри. Даже коли ми були йому невірні, він нас зберіг, він нас милував, бо Слово Боже так каже, даже коли ми невірні, він нам вірний, брати та сестри, і себе зректися не може, тому стоїть, брати та сестри, служити такому Господу, воздавати славу, вихваляти Його чудне ім'я, бо добрий був він до нас, і навіки Його милосердя, і Слово Боже говорить до нас, що він много милостивий, довготерпеливий, медлі на гнів, ні до кінця гнівається, ні увек не годує і сожаліє об бідстві. Він, брати та сестри, любить людей дуже сильно, так що віддав свого сина, єдинородного сина, він віддав на хрест Голгофи, щоб ми, я і ти, дорогий мій друг, мали спасіння і не осталися на цій землі разом з цими грішниками, бо ми, брати та сестри, з язичівського народу. Бо Ізраїль раніше мав, тільки Ізраїль спасіння мав. Другі народи, вони були создані на погибель, так можна сказати. Але коли прийшла Господня благодать, коли Христос прийшов на землю, він приніс для нас спасіння. І сьогодні, брати та сестри, кожен із нас, він має ту привілегію прийти перед Ісуса ног, знаєте, прийти туди на Голгофу, де він страдав, де він вмирав, знаєте, і навіть коли, брати та сестри, смерть на цій землі, вона нас косить, то вона, брати та сестри, була вже скошена Христом. І він, брати та сестри, переміг її там, на Голгофі, 3 дні лежав в гробі, но на 3-й день, брати та сестри, звершилось чудо і чудес, Божий Син, він воскрес. Слава йому, брати та сестри. І ми маємо вихваляти ім'я Господнє, не умолкаючи, знаєте, і своїми очами, якщо ми будемо заглядати у цю книгу почаще, відкривати Боже Слово, то я вам скажу, ви будете бачити Божі милості кожен день у своєму житті. Ви будете просинатися, ви будете славити ім'я Господнє, тому що Господь, він буде наповняти ваше серце. Слава йому, брати та сестри. Добрий він до нас, брати та сестри. Він дуже добрий до нас. Сьогодні люди мають страдання, болі, мають печалі, розлуки, брати та сестри, на цій землі з молодими людьми. Ми знаємо прекрасно, добре ми знаємо, що проходить в цьому світі, але в нашій місцевості ще благоприятний час. Ми не знаємо, як буде завтра, чи буде 3-го дня, але коли наше життя з Богом, коли наше життя у Божих руках, коли ми посвятили своє життя Йому, і Він веде нас, брати та сестри, то ми не должні бояться, що буде завтра, що буде 3-го дня, брати та сестри, тому що Господь, Він защита наша, Він контролює навіть до мелочі, що волос із нашої голови, він навіть не впаде без волі Божої. Так Біблія нам говорить, брати та сестри. І коли Він буде вести нас своїм Духом Святим, і ми будемо мати ту силу, щоб побіждати те, що востає проти нас, щоб побіждати свою плоть, так як в Галатах написано, і будемо приносити плоди Духа в наше життя, то ми, брати та сестри, будемо праведними в житті. І у свій час, брати та сестри, Він нас спасе. У свій час, брати та сестри, ми достигнемо того небесного царства, де не буде вже страдання, де не буде печалі, де не буде сльоз, брати та сестри. На цій землі багато страдань, навіть багатьох, брати та сестри, віруючих людей. Вроді кажуть, нічого такого не згрішив, свято жив, але приходить, брати та сестри, біда, приходить проблема, знаєте. Ми не можемо знати чого, бо в Біблії написано, що наші мислі то не є мислі Бога, бо як небо вище землі, так мислі Господа вище мислі наших, брати та сестри. То ми не можемо знати, чого-то приходить, якась-то проблема. Да, можливо, часом Господь допускає в наше життя які-то порою болезні, які-то порою, брати сестри,
труднощі, щоб ми подивилися, щоб ми остановилися, брати та сестри, але коли ми приходимо до Його, коли ми йдемо на Голгофу, то Він, брати та сестри, нас прощає, знаєте. Але часом буває в житті, що Господь попускає, і вроді би правильно все робиш, але трудності приходять. Ми вроді думаємося на Україну, знаєте, ми не можемо казати, що то їм за те, що вони там робили, бо тому що Христос, навіть коли та башня впала, і сказали, що то їм, що то за те і за те, але Христос сказав, що то не думайте так, що то їм за гріхи їх чи ще щось, бо тому що, брати та сестри, ми не знаємо чого, воно все в Божих руках, брати та сестри. І порою Господь отак оприділяє життя людини, що воно недовге, щоб спасти душу людини, щоб оставити її в царстві своєму. Знаєте, бо Господні путі не наші путі. І моє бажання з вами разом прославити ім'я Господнє, щоб війти в славу Господню, щоб побачити, щоб Господь нам показав, скільки милості Він робив у нашому житті. Знаєте, як навіть не знаємо, про що молитися, то починайте вспоминати милості Господа. Починайте вспоминати, скільки Він раз являв свою руку помощі, брати та сестри, скільки Він спасав вас і ваших дітей. Знаєте, і Він, брати та сестри, Він наповнить ваше серце, Він наповнить вашу душу, брати та сестри, і ви будете величати ім'я Його, бо добрий, бо Він до нас. Амінь. Слава Йому, брати та сестри. Тому моє бажання з вами разом помолитися, прославити ім'я Його. Я думаю, ми встанемо для молитви. Давайте встанемо і прославимо Його ім'я. Амінь. Арбеду глерія, арфауди скібіду, штемана кребеду рейсун, ломіну іштарабада глабаду рибіду, іштарабада гейтун. Халилуя, сила Духа Святого, кремену елфарауде. Ми прийшли перед лице Твоє, такі як є, кромана штабіду, кремену лейтун. Халилуя, Ти знаєш мене, елфарамен. Ламену скевден кожне серце, гламіну скіту, ромену елфаран. Ти знаєш, коли ми лягаємо і коли ми встаємо, кромену ілфарауди скібіду, штемана ламен. Халилуя, Дух Святий, кромену ілфарауде. Фараудис кепітура мана лаба до рейсу. Ламену інфарауди кроміну іскоутен фарія кламінорен, алилуя. Дух Святой кроміну інфалауден, алилуя. А Ти сьогодні так нам треба в наших життях, кроміну алфарауте, даби нам ходить свято перед лицем Твоїм, алилуя. І передв'язатися, кроміну алфарен, Ісус, разом свій, словом Твоїм, кромана штабиду, кроміну алфарауте, даби в житті свій, алилуя, нам принесли добрий плод, кромана алфараба до штемен, який буде благоприятний для Твого лиця, кроміну інфалаба до штемен. Тебі, Дух, кромана лауте. Алілуя, слава Тобі, Дух Святий, кромене штауте. Нема другого імені під небом, кромене штабиду, кромене лейсу. Но є ім'я Ісуса, кромене штабиду, кромене лейсу. Алілуя, слава Тобі. І Ти вмирав за наші гріхи, кромана алфарауте. І за беззаконні наші мучим Ти був, кромене штауте. І ми не оставлені на цій землі, кромана алфараме. Ти сказав в слові своєму, алілуя, що навіть коли, кромана алфарен, мати оставить грудне дитя, Ти нас не оставиш, кромене штауте. Ламено і скабіду фрамана крамейсун рібодаштонєн, алфауду скібіду крамену лейсун, алелуя, алелуя, славте Господа на сьогодні, рамана клейсун рібодаштабіду крамену ле, благословено ім'я Ісуса, крамене штабіду фрібаду клейтун, грядущого крамену алфарен, во ім'я Господнє, крамене скебіду штауде, ламену ілфарауде скібіду крамену ле, алелуя, чудний ти Господь наш, рамен крамену історія, лемену і скоміну фарі, кремейсун, орфанайсун тогіріян, ава оче, лабаду кремано і скабиду штемен, ломіну уфара гіду гіскебіден, алелуя, слава тобі, алелуя, Господь наш і Бог наш, алелуя, Господь, ми йдемо до тебе такі, як є, ми хочемо прославити ім'я твоє, воздати славу і хвалу тобі, алелуя, бо ти один достойний всей слави, ти один достойний хвали, кремана алфара один, алелуя, і не дав більше нікому той власті, не дав більше нікому Христу з того ім'я, ім'я та Ісуса, алелуя, но лише Син Твій святий, кромана алфарауте, який пролив кров свою за нас, за наші гріхи, за наші беззаконня, Він достойний, Він удостойний слави той, слави наших уст, кромана наших немічних уст, нашої немічної слави, но Ти хочеш, щоб ми славили Твоє ім'я, но Ти хочеш, щоб ми приближались до Тебе, бо Ти ж сказав, приближся ко мне, я приближусь к Тебе, кромана штабиду флауде, покажу великое і недоступне, чого ти не знаєш.
Шабадаштауде. Алілуя, слава тобі. Благослови твій народ, Кроманаштауде. Благослови іменем Господнім, Кроманаштауде. Щоб в нашому житті, Христос, алілуя, ми, Ісус, Ромене, укріпляли свої громини алфренсили в Дусі Твоєму Святому. Ісус, основання наші були Слові Твоєму. Алілуя, даби Ти, Ісус, вів нас в нашому житті. І ми повнили ті милості Твої. І від того, Христос, ми могли передати грядущому роду ті милості, Христос, розказати. Передати ту силу, Христос, алілуя, даби вони осталися вірними Тобі, Христос, алілуя. І Ти сохраниш їх, алілуя, все в Твої руки складаєм. Надальше це служіння благослови. Честь тобі, поклін, слава, хвала. Великий Господь, Отець і Дух Святий навіки. Амінь. Слава Богу, брати і сестри! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ми святкували недавно, хотілося так вас привітати. Хай вас Бог благословить. Наш Бог великий, могутній і чудний. Про це наша пісня. Моя надія відтепер і назавжди, о, мій Бог, моя надія по вік віки. Поклоняюсь я перед лицем Його. Він могутній, Він святий, Отець віків. Стихає буря перед Ним, все замира. Всесильний Бог є Він, Отець Він поколінь. Моя надія відтепер і назавжди, о, мій Бог, моя надія по вік віки. Кожен день милість подає, і для грішника Він прощення дає. Хто відкинутий всіма, Ісус прийме, Він дасть тобі спокій, притулок свій знайде. Моя надія відтепер і назавжди, о, мій Бог, моя надія по вік віки.
Ми чули цікаві свідоцтва, як Бог проводить своїх дітей по життєвих дорогах. І як ця пісня говорила: «І тому мій Бог, моя надія, за що слава Богу». І ми зараз заспіваємо ще одним псалом: «Необычен був к нам його приход». Необычен был к нам его приход, воплощение. Цель одна была миру грешному дать прощение. Из людей никто долг греха большой не мог выплатить. Божий Сын один в состоянии это выполнить. Божий Сын один в состоянии это выплатить. Иисус Христос, Искупитель мой, на Голгофе кровь свою пролил, в муках умирал без вины. Через эту смерть нам теперь открыл доступ к Богу. Воскресение, дети Божии спасены. Торжеству земля, смерть побеждена окончательно. С телом гроб враги тщетно стерегли, опечатавши. Не оставил Бог Сына Своего, как предсказано. Пасхи день для нас величайшим стал, светлым праздником. Пасхи день для нас величайшим стал, светлым праздником. Иисус Христос, Искупитель мой, на Голгофе кровь свою пролил, в муках умирал без вины. Через эту смерть нам теперь открыт доступ к Богу. Воскресение, дети Божии спасены. Иисус Христос, Искупитель мой, на Голгофе кровь свою пролил, в муках умирал без вины. Через эту смерть нам теперь открыт доступ к Богу. Воскресением дети Божии спасены. Иисус Христос, Искупитель мой, на Голгофе кровь свою пролил, в муках умирал без вины. Через эту смерть нам теперь открыт доступ к Богу. Воскресение, дети Божии спасены. Воскресение, дети Божии спасены.
буде обща пісня. Так? Будь ласка, підніміться, разом заспіваємо. Thank you.
моя втіха, світло моє, переживу я з тобою лихо, ти в мене є. Моє натхнення, моя надія, все я здолаю, все зумію, бути з тобою, то моя мрія на небеса. Все переможу і не злякаюсь, і мені твого я не цураюсь. Знаю про те, що мене чекаєш ти в небеса. Господи Боже, без тебе я втрачаю спокій. Завжди твоя порада, треба пастирю мій. Моє натхнення, моя надія, все я здолаю, все зумію. З тобою, то моя мрія на небеса. Все переможу і не злякаюсь, і мені твоє не цураюсь. Знаю про те, що мене чекаєш ти в небеса. Без тебе в житті робили, де був наш шлях. Пламені вічні вогні горіли, та ти нас спас. Моє натхнення, моя надія, все я здолаю, все зумію. Бути з тобою, то моя мрія на небеса. Все переможу і не злякаюсь, і мені коло я не цураю. Знаю про те, що мене чекаєш ти в небеса. Моє натхнення, моя надія, все я здолаю, все зумію. Бути з тобою, то моя мрія на небеса. Все переможу і не злякаюсь, і мені твоє не цураю. Знаю про те, що мене чекаєш ти в небеса. Слава Богу! Хочу розказати вірш, який говорить про те, що наше життя проходить не тільки прямими і легкими шляхами, але якщо ми з Богом, Бог веде нас через випробування. Якщо з тобою справу має Бог, ти лишишся один, обов'язково, без вірних друзів, без підтримки, слова, провалів буде більш, ніж перемог. Якщо з тобою справу має Бог, то доведеться часто пережити, коли життя нещадно буде бити, дістати із горіха, щоб ядро. Щоб ти і силу, і слабкість всю пізнав, робити віри кроки, щоб старався смиренно в руки гончара віддався, а він ліпив би з тебе, що бажав. Якщо з тобою справу має Бог, то неодмінно стрінешся ти з болем, нагне страждання силу аж додолу. Не бійся у житті своїм тривог, і будеш гірко плакати в журбі, та в тих сльозах очищення і воля.
в них каяття і зцілення від болю, і сльози допоможуть у житті. Якщо з тобою справу має Бог, для інших ти слабким і ранимим станеш, з ясністю на річ одну поглянеш. Хто друг, а хто вів просто діалог. Якщо з тобою справу має Бог, відповісти не зможеш на питання, та з Богом мужньо крізь випробування дійти до світла зможете удвох. Розчарування в людях ти ковтнеш, не буде в кого запитать поради. Тоді до того, в кого слово правди, з надією і вірою прийдеш. Якщо з тобою справу має Бог, збагнеш ти, як буває важко жити. Його любов знову може воскресити і надихне тебе до добрих змін. Залишишся роздавленим, сумним, і успіхів блискучих не побачиш, породію безсилля, безсилля ти заплачеш. Підтримає тебе лиш Дух Святий. Якщо з тобою справу має Бог, не всі тебе зустрінуть з добротою, а швидше осуд виллється рікою, застрягне в горлі розпач клубок. Шлях хресний є, і для кожного він свій, і свій Пилат, свій Юда, ніч безсонна, хай Бог пошле назустріч Симеона, який поможе хрест донести твій. Якщо й не так, то Господа плече під хрестей безумовно легко ляже. Спаситель рани серце перев'яже, від тебе на Голгофі не втече. Якщо з тобою справу має Бог, достатком похвалитись ти не зможеш, а небо і подбає, і допоможе, і в бідності, і в проблемах багатьох. Ти витримаєш все, все переживеш, як Христу постійно будеш довіряти. За ним в майбутнє кроки направляєш, благословіння в муках віднайдеш. У болях невимовна є краса. Ти страх свій оберни в мету летіти. Твою хай пісню чують небеса. Віддайся Богу, і благодать Творця хай діє в серці, і тоді незримо всі шрами стануть справжніми дверима до сили і до щастя без кінця. Дорогою йди до перемог, хоч вітер злий і з ніг старається збивати, та в небі нагороду будеш мати, бо справу із тобою має Бог. Амінь.
підіймаю до синього неба я очі свої. І тільки в молитві знаходжу я втіху на грішній землі. Коли відчуваю тягар і каміння на дорозі моїй, тоді я знаходжу підтримку спасіння в молитві простій. Молитва до Бога, як так білокрили, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Коли я не маю ні сили, ні волі, і тяжко мені, тоді розмовляти спішу я з тобою і вдень, і вночі. Ти, Господи, з неба все бачиш і знаєш про долю мою. І тільки до тебе приходжу й благаю за спокій молю. Молитва до Бога, як та білокрили, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Молитва до Бога, як так білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Thank you.
слави, ти один святий. Нехай уєдності серця співають слава, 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 слава тобі. Нехай у радості земля Спасителя чекає. Слава, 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 слава тобі. Слава Господу! Христос Воскрес! Час уже наближається до закінчення цього зібрання. Перед нами ще молитва, будемо готуватися до молитви. Зібрання наше закінчиться, а служіння наше, брати і сестри, почнеться за цими дверима. Коли ми вийдемо, отам наше служіння в наших домах, в наших сім'ях, між людьми, служіння Богу і людям. І я прочитаю Слово Боже, я постараюся дуже коротко. Одне свідчення розкажу, але за основу цього свідчення я хочу зачитати Слово Боже, яке записано Дії святих апостолів, 27 розділ, із 18-го вірша і по 25-й зачитаємо такі слова. А так як нас кидала сильна буря, то на другий день ми почали викидати вантаж, а на третій викидали своїми руками корабельне знараддя. Так як багато днів не було видно ні сонця, ні зірок, і чимала буря налягала, то на останку ми втратили всяку надію на наше врятування. Як довго не їли, то Павло став посеред них і сказав: «Мужі, треба було послухати мене і не відпливати від Криту, і не зазнали б таких труднощів і шкоди. А тепер благаю вас, будьте бадьорі, бо ні одна душа з вас не загине, крім корабля, бо явився мені цієї ночі ангел Бога, якому я належу, якому я служу. І сказав: не бійся, Павле, ти мусив стати перед кесарем, і Бог дарував тобі всіх, що пливуть з тобою. Тому, мужі, будьте бадьори, бо я вірю Богові, що буде так, як сказано мені». Це свідчення, яке я чув, це було в 1944-45 рік. По території Польщі рухався поїзд, який направлявся на територію Німеччини. І коли він наближався до німецької границі, там була одна така станція, де сильно бомбардували американська авіація ту станцію. І в тому поїзді їхали декілька віруючих сімей із України. І коли вони наблизилися до тої станції, іменно бомбардування було вночі. Коли ви наблизилися до тої станції, вони заглянули в вікно того поїзда і побачили розкидані всякі різні речі
Вони побачили, що були перевернуті ешелони, перевернуті були вагони поїздів. І вони побачили тих людей, якісь там якісь люди ходили. Вони запитали тих людей, як називається та станція. І вони сказали це ім'я цієї станції, де відбувалося сильне бомбардування вночі. І ці люди, ці віруючі сім'ї, вони зібралися разом і вони стали молитися. Вони стали молитися і звати до Бога і просити Бога милості, щоб Бог зберіг оцього поїзда, яким вони їдуть, і всіх, хто в цьому поїзді, що Господь сохранив. Вони звершили молитву, заспівали псалом і в великому такому переживанні дождалися ночі, і цей поїзд рушив і поїхав. Вони заїхали на територію, там, де були американські війська, цих людей забрали їх, посадили на корабель і відправили в Америку. Коли вони приїхали в Америку, ці люди встроїлися, встроїли своє життя. І одна дівчина з цієї сім'ї, і цих сімей, вона встроїлася в госпіталь на роботу. Коли вона працювала в госпіталі, вона людям допомагала, розказувала, свідкувала людям про Ісуса Христа, про Його милості. І так вона розказувала, і в тому госпіталі лежав один чоловік. І вона розказувала, допомагала, і він її запитує, каже, слухай, і ти віриш у цього давнього Бога? Вона каже, да, я вірю. І каже, що ти, каже, молися до нього? Да, каже, молюся. І що, каже, він відповідає на ваші молитви? Да, каже, відповідає. І вона почала йому розказувати свідчення, вона почала розказувати цю історію, яка відбулася з ними, коли цей поїзд відправлявся, коли вони були в цьому поїзді, яка була станція, яке іменно ім'я тої станції було. Коли цей чоловік слухав, вона побачила, що цей чоловік, він помінявся на лиці. Він її покликав до себе, каже, слухай, підійди до мене ближче. Він їй каже, дай мені твою руку. Вона подала йому свою руку. Коли вона подала руку свою, вона почувствувала, що ця рука цього чоловіка, вона тремтить. Його губи стали тремтіти. І він каже, слухай, каже, я один із льотчиків тієї ескадрилії, які бомбардували ті поїзда. Каже, тієї ночі, каже, ми сиділи вже в літаках. Ну, каже, прийшов приказ відмінити польот. Каже, я не знаю, що сталося. І коли він виписувався з цієї лікарні, то він сказав цій дівчині, ти мене наштовхнула на великі роздуми про твого великого Бога. Дорогі друже, може ти сьогодні сидиш у цьому залі, може у тебе була подібна яка ситуація, чи аварія була, чи може така ситуація, що мала бути аварія, і таким якимсь способом все розійшлося, і може ти думаєш, мені повезло. Ні, не повезло тобі. Над тобою милість Божа. Божа охорона і Божа защита. І сьогодні перед нами молитва, брати і сестри, підбери слова сьогодні, вложи в твоє серце і подякуй тому, який береже тебе на твоїй дорозі, який дає тобі здоров'я й силу, який сьогодні дав можливість сьогодні бути тобі в домі Божому, в домі молитви, прославити Боже ім'я. Склоняємося і молимося йому слава навіки. Амінь. Боже наш, ти єдиний Бог, і вчора, сьогодні, повіки той самий. Слава тобі, хвала тобі, владика житті. За це зібрання, Господи, яке ми мали, за слово, яке ми чули, Боже, що ми могли провести цей час. Слава тобі, хвала тобі. Це велике твоє милосердя, Боже, велика твоя любов. Слава тобі, хвала тобі, владика житті. Хай буде прославлено Боже ім'я, хай буде возвеличено твоє святе ім'я, бо ти достойний слави. Алілуя, амінь. Боже, ми тобі дякуємо за такий час благоприємний, Господи, що може бути в домі молитви, Господь. Можемо бути разом, як одна сім'я, прославити Твоє святе велике ім'я, Боже, поклонитися тобі, Господи, Боже наш, і дай нам прийняти Слово Твоє, Господи, Боже наш, щоб ми Твоє Слово сприймали нашою вірою, розтворили в нашому серці, бо Ти достойний слави, алілуя, амінь, благослови Божий народ. Благослови Божу церкву, алілуя, амінь, Господи, благослови всіх, хто присутній в цьому домі, кого немає, хто по різним причинам не міг бути тут, Боже, не лише милості, ава, Отче, амінь. Но прийди, Господи, благослови, Господи, Боже наш, наповни радістю Святого Духа,
Наповни, Господи Боже наш, хвалою і славою для Твого великого імені. Слава Тобі, подяка Тобі, Владика житті. Хай буде прославлено Боже ім'я і возвеличено, бо Ти достойний слави. Алілуя, амінь. Ти достойний честі і благодарності, Боже, слава Тобі, хвала Тобі, Владика. Благословений Ти від віку до віку, Господи Боже наш. Алілуя Тобі, Господь, Владика житті. Слава Тобі, подяка Тобі, Боже, за цей день. За цей час, Господи, за це зібрання, Владика неба і землі, ми сьогоднішній цей день, хвала і слава Тобі, Боже наш, складаємо хвалу Твоєму великому імені, бо Ти достойний слави, алілуя, амінь. Ми чули ці свідчення, Господи, Боже наш, де люди розказували, де люди переживали, яка велика Божа милість над нами, слава Тобі, хвала Тобі, Владика житті. Ми сьогодні відкриваємо наші уста, хай серце Боже буде наше відкрите перед Тобою, послати, скласти хвалу Тобі, Господь, бо Ти достойний слави те, що Ти звершив, Господі, для нас, за те, що Ти приніс це велике спасіння, слава Тобі, хвала Тобі, що Ти воскрес для нашого оправдання, Господь, слава Тобі, дякуємо Тобі за це зібрання, за те, що могли провести цей час, Боже, на цьому місці, в домі молитви, слава Тобі, Владика житті, Господі. Коли ми підемо з цього дому молитви, Господи Боже наш, Ти наповни наші серця миром, любов'ю, щоб цей мир, Господи, щоб цю любов ми понесли по наших домах, Господи Боже наш, щоб цю любов і мир ми понесли між людьми, які окружають нас, Господи Боже наш, щоб не було ніяких сварок в нашому домі, Господи, щоб ми не мали ніяких конфліктів із людьми, щоб ми старалися цього уникати, щоб ми несли людям мир і любов, Господь. Поможи в цьому нашому життю, Боже, і благослови. І дякуємо Тобі, Боже, за такий добрий час, за таку нагоду. Слава Тобі, хвала Тобі, Боже, благослови народ Твій. Хай милість Твоя буде, дороги благослови, храни всюди, Господи Боже наш, і Твоє велике ім'я хай буде прославлено і возвеличено. Великого нашого Бога, Отця і Сина, і Духа Святого навіки. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя на землі, так і на небі. Хлеб наш насущний, подавай нам на кожний день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас в іскушення, но ізбав нас від лукавого, ібо Твоє є царство, і сила, і слава во веки. Амінь. Слава Господу, браті і сестри! Я прочитаю просьбу, і ми завершимо молитву. Браті і сестри, прошу благословити і відпустити мене із членів церкви. Ми з мужем будемо посещати церкву «Надежда». Благодарю, Неля Лукомська. Браті і сестри, наша сестричка Неля Лукомська просить, щоб церкву отпустила ее с миром, так как у них в нашей же церкви 9 марта был брак. Наш брат, жених бывший, он из церкви «Надежда», Севастьянов Самуил, который взял Нелю. Мы их благословили, церковь молилась. А сегодня она просит, чтобы церковь отпустила, они вместе будут посещать церковь «Надежда». Отпускаем с миром, благословляем. Неля, поднимись, пожалуйста, чтобы видели тебя, что это ты. Вот наша сестричка Неля, мы ее благословляем. Пусть Бог благословит Неля, помни. Если соскучишься, пожалуйста, двери открытые, можно приходить всякое время. Пусть Бог благословит, давайте поднимемся и помолимся, пусть Бог устроит их там и благословит. Отец наш Небесный, во имя Сына Иисуса Христа, мы благословляем, благословляем Нелю, Господь. И церковь сегодня в молитве, отпуская с миром, просим, дай им устройство, благословение, благополучие, чтобы они также могли трудиться для Твоей славы там, где они будут вместе,
вместе, Господь, жить, вместе проводить служение, вместе быть, помогать друг другу, а также в церкви. Благослови, устрояй эту семью, и пусть Твое благословение сопровождает их во все дни жизни их. Мы их благословляем и отпускаем с миром. Пусть имя Твое прославится, наш любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Слава Богу, браття і сестри! Ми мали дуже чудове зібрання, благословене Богом. Нехай кожного із нас, кожного учасника, хто прийшов на це місце, щоб прославити ім'я Боже, щоб Бог благословив. Ми помолимося за нужди Божого народу, хоч нам завжди добре, але все одно нужди заявляються. Але почнемо із дуже гарної подяки. Дорогі браття і сестри, хочу поблагодарити всіх, хто молився за мене, за моє ісцеління і підтримує нашу сім'ю. У мене дуже хороші новини. Мені поміняли лікарство і через всю ніч ніяких побочних ефектів. Це відповідь на ваші молитви. В четвер увечером, около 10 часов, ми молились з одним братом. Була хороша молитва, Бог посетив нас Духом Святим. І во время молитви я почував Божє прикосновення. У мене перестав болеть живот. Он как будто бы опустился. Вода, которая была там, куда-то ушла. І боль ушла. Бог явив своє чудо, і я чувствую себе здоровим. І почки почали работать в правильному направлении. Слава всемогущему Богу! И благодарность всем, кто молился и молится за меня, слава Богу. Це написав Грушецький Степан. Ми подякуємо Богу, що Бог почув молитву. За його дуже багато молилися. Також, дорога церква, хочемо разом подякувати нашому Господу за добрий час, який Він дав нам бути разом з нашою мамою Альоною, яка прилетіла до нас з України. Вона завтра буде повертатися додому на Україну. Просимо церкву помолитися за її дорогу, сім'я Давидчук. В мене є подяка для Бога і для вас, що молилися, і я успішно здав драйв-тест. Щиро дякую. Цьому брату чи сестра, не знаю, хто то написав, ми хочемо сказати, якщо ви будете виконувати знаки, поставлені на дорозі, то будете Богом благословенним драйвер. Дорогі брати і сестри, я вас прошу помолитися за дорогу Іри і Артема, щоб Божа охорона була над ними, з проханням сестра Марія. Просьба помолитись за підрістковий хор, вони в гостях в місті Албани, щоб Бог благословив дорогу та додому назад в Весфілд. Брат Саша Костенюк. Також, браття і сестри, ви знаєте, сьогодні наше направлення, нашого служіння було «Пам'ятай дорогу, по якій провів тебе Господь». І ви знаєте, браття і сестри, я не можу кожного із нас, хто сьогодні поще на цьому місці, наша дорога починалася на Україні. Сьогодні ми знаємо, що там робиться на Україні. Ви знаєте, браття і сестри, я не можу промовчати в цей час. Я недавно говорив із братом одним із пастирів, який із наших помісних церков. І я його попитав, як ви там, як там знаходиться, як там життя у вас. Він каже, ви знаєте, ми, віруючи, ми вже потомилися. Потомилися молитися, а ми не знаємо за тих, які на фронтах. Вони теж потомилися. Він просив не оставляти їх. Як тільки є якась можливість молитися за Україну, браття і сестри, хто виходить на це місце, заявляйте твою нужду. Треба, щоб Бог уступився за нашу Україну. Ви знаєте, може ворог чи зло хоче
побідить, але ми знаємо, що добро завжди перемагає. І в цей ранок, чудовий ранок, який ми маємо, браття і сестри, сьогодні нагадувалося за Сідраха, Місаха, Авдінаго, коли Ізраїль був розрушений, коли їм поставили оті всякі напитки, все, що можна було, вони відказалися від того, тому що вони не хотіли осквернитися тим. Вони знали, що Божий народ страдає, а вони тут будуть пірувати. Сьогодні, браття і сестри, я думаю, що, може, ми вже привикли до того, вже більше 2 років іде війна, може, привикли, але нам не треба оставляти, молитися будемо, і Бог почує наші молитви. Коли наші молитви наповнять ту чашу молитв, і Бог почує, ми знаємо, що переможе добро, встанемо і прославимо Бога. Добрий Господь, ми стоїмо нині перед Тобою, Господі. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти чуєш молитви наші. Дякуємо Тобі, Ісус, що Ти почув молитву за Стьопу Грушецького. Дякуємо Тобі, що Ти вийшов на зустріч, Господь, благословив його, оздоровив. Благослови його і надалі, Господі. Нехай прославляється Твоє ім'я через нього, Господь. Поможи нам далі дякувати Тебе, славити, величати і прославляти Тебе, Господі. Приносимо всі подяки перед Тобою, Господі. Благослови їх, благослови тих, хто нуждається в Тобі, Ісус. Благослови, Господі, тих, хто просив, щоб молитися. Поможи нам, Господь, прославляти ім'я Твоє. Також прошу, Господі, Ти знаєш, Ісус, у Льонішу та маленька дочка, вона має сахар, який появився не від чого. Яви милость свою, Господі, нехай кров Твоя свята омиє, очистить і благословить її, Господі. Ми віримо, що кров Твоя свята, вона перемагає, слава Тобі. Також просимо Тебе за народ України, Господі. Ти бачиш страждання народа Твого, Божого народа, Господі. Ти бачиш страждання всіх, Господь. Благослови, яви милость свою, останови кровопролиття, Господь. І нехай буде во всьому воля Твоя. Нехай ім'я Твоє буде прославлено, возвеличено і благословено, Господь. Поможи нам славити Тебе, дякувати, величати і благословляти Твоє ім'я, бо Ти достойний слави, наш добрий Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і общення Святого Духа со всеми нами. Амінь. Коротеньке об'явлення. Браті і сестри, всі, хто із наших учасників, які не сиділи там в залі, ми просимо остатися на коротке наше общення, яке буде після служіння. Сідайте, брати і сестри, послухаємо ще об'яв. Я теж маю об'яву, яка торкається мого учасника Ігоря Хомічука, і також учасника, де є брат Юра Коваль, відповідальний. Наше спільне богослужіння відбудеться 21 квітня, як дасть Бог нам дожити. І ми повинні для цього мати 2 зустрічі. Перша зустріч буде 13 квітня в суботу, 5 або 6 годині на Вайбері. Ми ще обговорюємо, яка дата, конкретно яка година краща. І також 20 квітня в суботу ми повинні теж зустрітися, щоб провести, як би кажуть, генеральну репетицію, щоб ми могли завершити богослужіння в церкві разом у цими 2 учасниками. Я хочу сказати 2 важливі речі. Звісно, торкається це мого учасника і учасника брата Юри Коваля. Ну, взагалі всіх торкається. По-перше, ви потрібні Господу. Це дає мінь. І ви потрібні один одному. Якщо ми разом, спільно, ми зможемо багато зробити, можемо зробити більше. Навіть світські люди казали, візьмемося за руки друзя, щоб не попасть поодиночки. Давайте ми спільно, ніхто, щоб не пошатав, а це я, там без мене обійдеться, без одного там когось.
Тому хай вас Бог благословить відповідальністю, бажанням послужити для слави Господньої. Брати і сестри, об'яви, і ми будемо розходитись. Наші служіння – понеділок молодіжне, вівторок – молитва, середа – четвер – співанки, хори, заняття, п'ятниця – 7-1 вечора, в нас є молитовне також служіння. І від недільної школи, від воскресної школи, from Sunday school, просять зробити таку об'яву. Дитячі кемпи починаються для дітей і підросткових возрастів. Це буде на церковному, значить, на воскресній школі, якщо там є інтернет, онлайн, ви можете дивитися. Буде там, де об'яви, але вже треба починати об'являти, значить. Дитячий кемп буде в іюлі з 15 по 19 число. Це July 15-19. $100 за дитя, за дитину. І возраст з 5 до 11 років. Аплікейшени є на онлайн і будуть там, де доска об'яв. Teens Camp, це значить для дітей підростків, буде кемп в августі з 11 по 17 число. Возраст з 12 до 15 років. Це буде... І треба ці всі аплікейшени запомнити. Школа недільна дуже просить, тому що треба заказувати місця, готуватися до всього. Треба заповнити до іюня, до 9 іюня. Ми ще раз будемо нагадувати, так що, будь ласка, прийміть це до уваги. Брати і сестри, наша молодь, діти, наша воскресна школа робить такий збір деяких вещей. В Спрінгфілді є, називається... Дом для бездомних жінок з маленькими дітьми. Він називається Крістіна Гаус. Дом Крістіни, так називається. І вони збирають, діти вже принесли додому, значить, такі записочки. Хто хоче пожертвувати щось, значить, приймаються diapers, wipes, toilet items. Щось таке для дітей, чи з одежі, чи щось доброго, хорошого, нового можете приносити. І можете, якщо ви щось маєте і хочете пожертвувати, можете зайти в недільні класи, в будь-яку кімнату, і вони приймуть від вас, запишуть від вас. І це так, вони хочуть зробити таку, ну, такий подарок, допомогти для тих жінок, які є з маленькими дітьми. Називається Крістіна Гаус. У мене такі об'яви. А іще одна об'ява. Брати і сестри, скоро тепло, весна, літо приходить, у нас буде, так як кожного року, водне хрещення. Хто має бажання з молодих, старших, з дітей, з молоді прийняти водне хрещення, будь ласка, записуйтесь, пасторів, в будь-який час, ми будемо вже нагадувати, бо скоро треба починати уроки для підготовки для водного хрещення. У мене об'яви всі. Хто має привіти для нашої церкви? Хай Бог всіх благословить. Будете десь, говорите з ним, пишете, передавайте привіт від нашої церкви. З миром Божим, хай всіх Господь благословить. God bless you. Have a good day.